І ми поговоримо з вами про відпочинок і спорт. Слава Ісусу Христу! Мене звати отець Олег Кобель, я є священником Української греко-католицької церкви. Розвію деякі міфи, які існують в головах багатьох людей, які думають собі, що власне заняття спортом, під час заняття спортом ростуть наші м'язи. Ми можемо навіть відчувати те, що в нас збільшуються наші руки, чи ноги, чи плечі. Але насправді відбувається притік крові, який не має ще відношення до безпосереднього росту м'язів. Ми ростемо тоді, коли ми відпочиваємо. Це означає, що позаймавшись в спортзалі, після цього організм включає певні компенсаторські такі механізми, які допомагають компенсувати ці втрати, які ми пережили в часі заняття спортом. Тобто, коли ми робимо важкі тренування, наші м'язи насправді мають такі мікротравми, вони руйнуються. І організм, щоб на майбутнє компенсувати ці втрати, він починає, немов би, брати про запас білок як будівельний матеріал для нашого організму. І тому для цього використовуються також різні механізми, і до цього підключається наша гормональна система. І в часі сну відбувається викид гормону росту, який допомагає людині нарощувати ці м'язи. І зрештою весь наш організм так само відбувається, ріст нашого організму відбувається під впливом цього гормону росту. Ми мусимо відпочивати. Наш організм мусить вивести оці шкідливі речовини, зокрема молочну кислоту і інші речовини, які відбуваються при руйнації м'язів, при спалюванні енергії. Це організм мусить вивести через капіляри, через кров з цієї враженої тканини. І відтак має відбутися притік нової крові. Тому цей відпочинок є надзвичайно важливий. Є така вправа, яка включає всі м'язи організму, це цей станова тяга. Колись ми про це більше поговоримо, але зараз я вам покажу легшу вправу, яку дуже люблять мужчини. Так ми качаємо свій біцепс, коли ми хочемо мати більші руки, ми можемо її робити гантелями, можемо робити її штангою, можемо робити її будь-якою важкою річчю, яка в нас є вдома. І це звичайне згинання руки. Це функціональна вправа, яка допомагає розвивати саме наш біцепс. Все, що ми розгинаємо, працює трицепс. Все, що ми згинаємо, працює наш біцепс. І біцепс – це тільки одна третина росту нашої руки. Тому ще один міф полягає в тому, що качаючи біцепс, ми насправді не зробимо руки наші великими. Щоб зробити наші руки по-справжньому великими, ми маємо качати більше трицепс. І, звичайно, не забуваючи про біцепс. Наше тіло має прославляти Бога. І, так як каже апостол Павло в своєму першому посланні до коринтян, прославляйте Бога в тілах і душах ваших. Побожі вони. Слава Ісусу Христу!